Без урочистих церемоній, а тільки тихою колоною з українськими прапорами на пагорб слави в День захисника України прийшли декілька десятків учасників АТО. Вони тут, аби віддати шану загиблим побратимам, які ціною власного життя боролись за незалежність України. Сьогодні ми тут зібралися для вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні, яка триває вже третій рік. На щастя, вже другий рік введене свято Дня захисника України, саме України, і не випадково це і на церковне свято Пресвятої Богородиці Покрови, і на День українського козацтва. Не забули й про буденні проблеми, адже навіть ціною власного життя сьогодні влада не надто приділяє увагу військовим, кажуть самі учасники АТО. Ті категорії військовослужбовців, бивших не буває, які мобілізувалися, які демобілізувалися, залишатися тут, на лінії фронту, тут, в тилу, тому що тут також елемент бойових дій, мирних, дуже великий. Всі ви бачите, куди не піди, там проблема. Фраза «я атошник» вже майже ніде не сприймається. І тому вам, які знаходяться тут в тилу, також випадає така велика доля вести тут бойові дії, мирні. Мирніть бойові дії. Опісля спілкування всі присутні зібрались біля могил своїх побратимів та, провівши молебень, поклали квіти і запалили свічки. Закінчили церемонію виконанням гімну України. Щирі!